Привіт! Сьогодні приїхали на улюблену річку Дніпро ловить ляща. Ми вже тут були декілька тижнів назад. Тоді, на жаль, не попав я на рибу, але я думаю, цього разу має все вийти. Також будемо кормити побільше горохом. Приїхав з вечора, зараз 7 година вечора. Будемо трохи половим ввечері, а акцент також беремо на ранок. Тому розкладаємося помаленьку і починаємо нашу рибалочку. Так, ну що, розклався. Сьогодні буду ловити на удочку Sportex Exclusive RS-2. Це у нас хевік. Тут по-любому буду включати течію, тому треба буде великими кормушками ловити. Дистанцію я вже тут знаю, десь 40-50 метрів. Тому почнемо, мабуть, з 40, а далі подивимося. Якщо не буде, тоді будемо відступати. Тому відбиваємося і мішаємо нашу прикормочку. Так, що у нас по замісу? По замісу у нас горох і пшено сьогодні буде. Начнемо з двох таких баночок. Горох і пшено. Зараз замішуємо із сухарем і починаємо. Горох. І сухар. Сухаря у нас зовсім мало. Щось не подумав, не купив минулий раз. Ну нічого, що є, то є. Може ще постачину додамо. Воно і так, бачите, з пшеном нормально перебивається. Так що піде. Що у нас тут робиться на робочому столі? Все як зазвичай. Фототехніка, хрубочки, опариші, пінка, чисто на насадку взяв. І наша улюблена сумка профмонтаж. Тут у нас ці снасті, вже не один раз показував. Годівнички, поводочки, гачочки. Для дальніх закидів, дивіться, такі годівнички. Закормочні годівнички. Все, коротше, як обично. Тут монтажі, гачки і жилка. Також у профмонтажа ви вже бачили по коропу, я виступаю, багато у них прикольних кормушок флитов є, так що все залишаю зазвичай під відео, так що кому треба, обов'язково звертайтеся за посиланням. Що, довго вам нічого показувати, розказувати не буду, в принципі, все і так понятно, базові такі речі я розказав, дистанція ловлі, тут сильної бровки немає, тому почнемо з 40, потім будемо додавати по 5 метрів, якщо не буде нічого. Тому починаємо за корма, кормимо зараз годівниць 10 гороха на точку і будемо чекати ляща. Тому не зволікаємо, може вечором ще щось у нас проклюне. Дуже на це надіємося. Так, течія бачу нормально, тому зразу, мабуть, грам 120 поставлю. Така у мене 120-ка ось є. Все, і почнемо з нормальних хардкорних гачків на 0,2 лески. Це у нас гамакацу 18-10. Все. І зараз ось сюди. Опа, такого хрубачка влупимо, гарного, кусочками, раз,
Двас, трис, чотирис. І отак опаріком закриємо. Все, супер. Починаємо ловити уже. Доброго ранку, ми прокинулись, на дворі 5 ранку, десь 5.15, я вже гарненько так закормився і жду рибку, щоб час не втрачати, бо зараз цей кльов може бути буквально 2 годинки і може все закритися, тому зараз достану ще одну удочку і закину на 50 метрів, бо щоб не повтикати, бо щось я сумніваюся вже в цій дистанції 40 метрів, можливо, треба далі ловити. Тому закормилися і очікуємо на рибку. Що, зарядив другу паличку? Щоб точку не розбивати, я зараз туди буквально 3 кормушечки закину, щоб хоч якось прикормити. Тут 50 метрів у мене. Закормились. Чіпляємо поводочок. Чіпляємо наш поводочок. Все, закидаємо. Додаємо кормушку. О, така у нас красотища. Ну що, любі друзі, з почином. Перша рибка є. Не та, яку б хотілося, звісно. Ну нічого, продовжуємо ловити. Спробуємо чисто на пару хробачків, без опариша. О, хороша клювака була. Цікаво, що це. А, мілоч знову. Що ж до нас ця мілоч приходить? Вже без прикормки. Все одно мілоч клює. О, хіба це риба? А ну, айс прийде чи ні? Кинемо аїсту. Що-то не то. Ловиш його, кормиш. А він не хоче клювати. Паразит. Так, народ, щось уже тенденція мені не подобається. Вже півтора часа ловимо. Ляща немає. Пару мілких клюнуло і все. Вчора так само ловив, цілий вечір ловив, так як
Ви нічого не побачили, значить риби, звісно, не було. От я закормився, все правильно зробив, декілька точок обловив. І ніфіга, жодного ляща вчора не клюнуло. Ну, теж пару гусірок вчора клюнуло і все. Так що такі діла, непонятно, де той лящ. Вроді вже і став пораніше, в 5 утра, щоб не проспати, так сказати. Кльов ляща, дві удочки закинув, зараз одну на 40, а другу тримаю вже і на 50. Ловив і на 35, і на 45, і зараз взагалі кліпсу зняв і кидаю по різним точкам, ну, щоб знайти, коротше, хоч де той лящ. Ну, коротше, тенденція така собі. До речі, хотів запитати, цей сюжет по-любому вийде на канал. А от ви мені напишіть в коментарях, чи є сенс викладати такі сюжети, там, де, ну, майже немає риби, і не факт, що вона вже сьогодні клюне. Ну, ми, звісно, ще тільки 6 рано, ранку, може, ми навіть пів сьомого вже. Може, я, звісно, рано розтравлюсь, може, ще буде риба. Але ви мені скажіть, чи є сенс викладати такі ролики без риби, де не виходить нормально відловитися. Чекаю ваші відгуки. Десь там в далечині нас чекає аїст. А я йому тут, дивіться, приготував рибку. Навіть її ось, дивіться, помию, отак прийду. От пісочка. А він щось не хоче йти до мене. О, дивіться, плотвичка гарненька лежить. Вчора біля мене просидів цілий день. Я йому пару штук дав. А сьогодні, бачите, до других пішов. От такі діла, бачите. Не хоче. Я йому кинув, а він не хоче до мене йти по рибку. Опа. Клювака. Тільки знову щось невеличке. Ай-яй-яй-яй-яй. Де той лящ? Непонятно. Риба не йде, аїст не йде. О, дивіться. Для аїста рибка. Ану, прийде чи ні? Прийде чи ні? Помаячив тому аїсту, не хоче. Бачите, народ, от такі бувають рибалки. Сидиш, ловиш, стараєшся, їдеш, блін, за 80 кілометрів від Черкас, блін. Шукаєш ту рибу, а її нема. А вона просто рішає не клювати. А потім, коли ловиш двушок гарних, класна рибалка, всі діла, довольний, блін. Скидаєш відео, а мені потім пишуть, та хіба це риба, хіба це трофей. Ну не знаю, люди, покажіть мені, приведіть мене на таке місце, де можна зловити 2+. Я обов'язково приїду, бо коментарів багато, розумних багато, а отак приїхати наловити, показати мало, на жаль. Ну, якось так. Отакий клює, дивіться. Болтача отакий клює. Ось, бачите, що клює? Опана. О, і дивіться, дивіться, дивіться. Ова. Лека прибігла. Ідись. Бачите, як швидко прибіг. Іди.
Іди. Ось, дивіться. Давай, їж. Видно його чи ні? Бачите, я ж вам казав, жде, все-таки прийшов до мене. Маленький. Треба було йому трошки далі кинути, щось боїться. Іди, іди, маленький, не бійся. Сюда. Єсть контакт. Другу їж. Бачите, який молодець. Сюда. Бачите, і другу з'їв. Так що, любі друзі, ляща не зловлю, то хоч журавля накормлю. Так що, такі діла, ловимо далі. Надія помирає остання, тому ми ще ловимо. Надіємося, що вже якась рибка проклюне гарна. Може сом клюне, як минулий раз. Так, ну що, народ, будемо пробувати такі пуфи. Може вони приманять нашого ляща. Це у нас 4 мм від профмонтаж. Оп, сотненьку таку візьмемо. І прямо, бачите, вони такі м'ягенькі. Прямо на гачок його клац, єсть, і зверху пару хрубочків, раз, два, і опаришем закриваємо, зараз подивимося, як працює ця штука, точніше, чи приманить нашого ляща, чи ні. Також додав, дивіться, постачинку трохи, не знаю, видно, не видно. Попробуємо. Все, чекаємо. Це прям щось серйозне було. Щось пропливало мимо, напевно, і зацепило мене. Загнуло і все. Єсть. Єсть контакт. Єсть контакт малої рибки. Да. Іди. Іди, аїст. Хоч тебе накормлю. Дивіться, аж підлетів. Красавчик. Шукай. Молодець. З'їв. Ловимо, ловимо. І дзьоба помив. Оце прикольний лист. Поїсть, а потім миє дзьоба. Знов їжа для журавля.
Опа, бачите, блін. Знов їжа для журавля. А він вже жде. О, як прибіг бистренько, бачите. Хоп, сюди. Сюди. Та й таке. Так, ну що, якщо риба не хоче клювати, ми будемо пити каву. О, зараз бистренько заваримо 3 в 1 і будемо чекати далі рибу. О, та ти що, під бутербродик зараз. Ой, трошки розлив. Нічого висохне. Якось так. Смачно. Уже дивіться, бички чорноморські клюють. Отакі чорні-чорні. Бачили колись таких чорних? Таких, що чорних на Дніпрі не ловив. Якийсь, наче морський. Що це було? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, не хоче хороша риба клювати. Це мегавелика плотва. Бімба. Як в Канії кажуть, бімба. Ну, це хоч хтось наїсться. Ай-яй-яй. Їж. Журавлик, де ж? Ще 2 брата прилетіло. 3? Йо-моє. Де їх стільки взялося? Ви подивіться. Ви подивіться, скільки їх тут. 4 журавля. Це взагалі. Поняли, що тут кормлять. І поприлітали жуки. Тепер битися будуть за рибу. Так. Щось єсть. Невже це лящ? Ні. Це хороша вимба. І лелеки зразу до нас поприлітали. Так, заспокойся. Опа. Опа, сюди. Ану, з'їсть таку велику. Диви, миє в воді, представляєте? Дивіться. Змочила трошки її у воді, щоб легше проковтнути. І ковтнула. Жесть. Оце я розумію. Лелеки, звісно. Ну, накормив точно. Не знаю, чи всіх. Бо ще 3 штуки приплило. Але їдять вони гарно.
Коротше, народ, не буде діла. Вже 11 година, немає лящів, клює одна плотва. Вже і поводочки поменше поставив, думаю, мало лі, може, лящих боїться цих, хто в тих поводків. Ну, нема нічого, немає. Просто його тут немає. По березі, там ще зранку, я бачив, там рибаки далі, вони там ще одного чи двох лящиків зловили. І в них, може, там другий берег, трохи, не знаю, чимось приманили, підійшов до них. Але все одно вони маленькі, тобто це не та рибалка, яка б хотілося б, звісно. Мігочі наловили, журавлів накормили. Ну, якось отак. Тому, в принципі, не бачу сенсу далі сидіти. Вже жара. Вряд ли він уже днем підійде і буде клювати. Тому збираємося потихеньку. А вам дякую, що дивилися. Пишіть в коментарях свої якісь побажання, зауваження. І зустрінемося на водоймах. Всім пока!